години тому у Тернополі розпочалася акція «Сопричастя» на знак духовної єдності із тими поколіннями українців, які постраждали в часи Голодомору та терору. Кожен, хто погодився взяти участь в цій акції, бере на себе добровільне зобов'язання суворого посту без вживання страв впродовж 33 годин. З 7 години 23 листопада до 16 години 24 листопада. До участі в цьому заході запрошують винятково осіб, які досягли 18-річного віку і не мають медичних протипоказань щодо такого добровільного голодування, повідомляє голова тернопільської організації «СУМ» Леся Голик. Акція «Сопричастя» – це є така світова велика акція, яка була започаткована в 2003 році організацією «Спілка української молоді» і є підтримувана всіма громадськими організаціями, молодими людьми, людьми старшого віку по всьому світу, головно і в Україні також. Ми закликаємо до участі в такій акції, оскільки вона не є позірна, не є показова, а дуже така приватна і особиста для кожного. В час, коли ти свідомо відмовляєшся від їжі, можна справді багато чого відчути і пережити, і згадувати тих, які загинули, яких свідомо вбили, бо йдеться про вбивство, а не про якусь раптову смерть. Багатьох мільйонів українців, які могли б зараз жити, працювати на благо нашої держави, на благо України. До акції «Сопричастя» 6 років долучається тернополянка Мар'яна Марець. Якщо чесно, то не завжди мені вдавалося всі 33 години втриматися без їжі. Одного разу я просто не витримала, і я відчувала голод, якийсь відчай і навіть частково злість. Але це повністю перевернуло моє уявлення про ті часи. Тобто я зрозуміла і подивилася на події 32-33 року зовсім іншими очима. Коли це пропускаєш через себе, то це допомагає зовсім по-іншому усвідомити те, що відчували люди, коли вони лишалися без їжі, коли вони не могли не лише про себе подбати, але про своїх найрідніших, про дітей, старших людей, який це відчай охоплював українців в ті часи. Вперше така акція була започаткована сумівцями Австралії та членами Тернопільської міської організації «Спілка української молоді в Україні». І відбулася вона у 2003 році. З того часу сумівці щороку в листопаді проводять такий захід, присвячений вшануванню пам'яті жертв Голодомору. Крім цього, в межах «Сопричастя» о 16 годині 24 листопада відбудеться спільна молитва за упокій душ невинно вбитих та померлих від голоду, повідомляє голова тернопільської організації «СУМ» Леся Голик. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. До 14-ї години у Тернополі на вулицях Глубочанська, Зарічна, Медобірна, Мирна, Хутірська. До 16-ї години у селах Загайці, Піщатинці, Андрушівка, Шумського району, у Плебанівці, Теребовлянського району, у Галущинцях і Старому Скалаті, Підволочиського району, у Монастириськах, Коробці та Горішній Слобідці Монастириського району, у Ванжулові Лановецького району, у селах Діброва, Дубова та на хуторі Зайці Кременецького району. У Зборові, Осташівцях, Нетерпинцях, Носівцях, Городищі, Білоголовах, Зборівського району. У Розношенцях, Збаразького району. До 17-ї години у Мельниці-Подільській, Борщівського району, у Конюхах, Козівського району, у Білокриниці, Кременецького району, у Деринівці, Золотниках, Заздрості і Дружбі, Теребовлянського району. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. Двоє діток народилося у Тернополі за добу. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, є 14 новонароджених. 5 хлопчиків і 9 дівчаток, повідомила медсестра Людмила Рекун. А в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 8 діток. 3 хлопчики і 5 дівчаток, розповіла акушер Надія Жируха. Медики кажуть, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. До зустрічі о 8-й годині.